Привітайте наших ранкових гостей. Це Людмила Васильівна Богатирьова, учителька початкових класів Херсонської спеціалізованої школи номер 57 з поглибленим вивченням іноземних мов, а також першокласниці цієї школи Анна Адамчик та Ксенія Приходько. Доброго вам ранку. І вам також доброго ранку. Ну, насправді, завтра 1 вересня, і, можливо, не всі діти 1 вересня відправляться до школи. Не знаю, чи в усіх навчальних закладах відбудуться святкові урочисті лінійки, але це хвилювання буде присутнє у кожного. Мабуть, у тих, хто навіть десь там ностальгічно буде згадувати свої шкільні роки. Тому перше запитання буде все-таки не до вас, Людмила Васильівна, а до діточок. Скажіть, будь ласка, чи хочеться вам іти до школи? Так. Да. Всім хочеться? А чого хочеться? Чому хочеться відвідати навчальний заклад? Що там будете робити? Анечка, будь ласка. Писати, читати, рахувати. Вчитися. Ну, а вже трошки цього всьому навчилися вдома? Вмієте трошки писати, так, читати? Так. Так. Ідете підготовленими до школи? Угу. А скільки років будете навчатися в школі? 12. 12 років. Ну, приємно, діти вже знають цю страшну цифру. Я не знаю, для мене особисто 31 серпня був страшний день, страшніший, хіба що п'ятниця 13, тому що от завтра до школи. Але якщо є такий оптимізм і запал, то все буде добре. Тим паче, що є вчитель, який їх завжди підтримує. Цей новий рік буде новим і для вчителів, тому що проект «Нова українська школа» нарешті стартує. Яким він буде? Ну, ми знаємо, що в цьому році стартує нова українська школа. Це стосується початкової освіти. Новий закон України передбачає, що школу ми поділяємо на три рівні: початковий рівень, середній рівень і старший рівень. В цьому році стартує початковий рівень. Да? Чим же він відрізняється? Крім того, що в нас є рівні, в нас є ще й етапи. Є етап адаптаційний і є етап основний. Наприклад, в перших-других класах це буде адаптаційно-ігровий період, коли дітки будуть займатися ігровими видами діяльності і звикати до школи. А третій-четвертий клас – це вже буде основний період, коли дітки почнуть вивчати основні предмети і також вчитися самостійності. Ось це головне. Людмила Васильовна, я перепрошую, у нас сьогодні особливий день. Ми проводжуємо літо, зустрічаємо осінь і спілкуємося із нашими колегами з інших міст. Сьогодні це Миколаїв з нами на зв'язку, моя колега із ранкового шоу Інна Савіцька. Разом зі своїми ранковими гостями можемо їх бачити на своїх екранах і наші телеглядачі також, я так думаю. Доброго ранку, Миколаєва, чи ви нас чуєте? Підказують міністерство ЖСР, що вже маємо зв'язок із нашими колегами із Херсону, які також, я думаю, захочуть прокоментувати наші ланчбокси, чи дійсно необхідно брати їх з собою до рюкзачка. Тож, колеги, чи є ви на зв'язку, чи можемо спілкуватись? Вітайте наших гостей. Сьогодні до нас завітала Людмила Богатирьова, учителька початкових класів, та дві дівчинки, які завтра відправляться до школи вперше, це Анна та Ксенія. Трошечки вас підслухали вже, про що говорили. У нас теж є з собою рюкзачки, дівчата принесли. Ну, я думаю, Людмила Васильівна розкаже не лише про ті ланчбокси, які там мають бути, а про те, що обов'язково знадобиться для навчання. Так, що треба взяти з собою на навчання 3 вересня. 3 вересня, так? Да? Ну, ми взяли рюкзачки. Це у нас рюкзачок Анічки. Давайте ми поглянемо, що в ньому є. Відкриємо рюкзачок. Дізнаємося, чи відрізняється вміст херсонських рюкзачків від миколаївських. Від миколаївських, так? Да? Ну, ми бачимо у Анічки іграшка. Так, да? Це її улюблена іграшка, та? Іграшка, так, Анічка? Анічка, навіщо ми її взяли до школи? Щоб на перемені гуляти. Відпочивати, да, під час відпочинку у нас дуже багато відпочинку, особливо під час адаптаційного періоду, тому дітки беруть свої іграшки. Да. Ми бачимо пенал Анічкин, так? В ньому що лежить? Відкриємо його, Анічка? Ну, відкривай, давай подивимося, що так. Мабуть, це необхідне шкільне канцелярське приладдя. Да, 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 да. Так. Так, Анічка, ой, ми бачимо. Будь ласка, Анічка, давай його сюди покладемо. Ми бачимо тут і ножниці, і ручки, і олівці. Крім того, у нас є кольорова бумага, крім того, у нас є картон кольоровий, крім того, у нас великий набір фарб. Ми бачимо
книжечка, да, для самостійного читання «Снігова королева». Це говорить про те, що Анечка дуже добре вже читає. Кольорові олівці. Чому ж так багато у нас цього матеріалу? Та тому що зараз ми найбільше приділяємо уваги творчості. Діти добувають знання самі за допомогою творчості. Вирізають, ліплять, клеять, отримують свої презентації роблять, і потім вони розуміють, звідки що взялося. Тобто вони зможуть не просто отримувати теоретичні знання, а вміти ними користуватися в повсякденному житті. Я нагадую, що сьогодні до нас завітала Людмила Богатирьова, учителька початкових класів, разом зі своїми учнями, першачками Херсонської спеціалізованої школи номер 57. Встигли поговорити трошечки про відмінності нової української школи від нашої старої, давно нам знайомої, і дізналися, що ж є у рюкзачках, у наплічниках наших першокласників, що їм обов'язково знадобиться у перший навчальний день вже 3 вересня. На зв'язку із нами мої колеги із Миколаєва, програма «Добрий ранок» і ведуча Інна Савіцька разом зі своїми гостями. Давайте ще раз повернемося до них в гості, до їхньої студії. Так, ми понаскладали, а ось що зараз нам Олена порадить, що ми забули, що ми не поклали? Ну, я просто, как, мой совет, как мамы. То есть, учитывая то, что дети у нас очень активные, только пришли, все соскучились, просто я думаю, что каждая мама может положить пластырь на всякий случай. Пусть он, конечно, не пригодится, но он пусть все-таки будет. И антисептик. То есть деткам уже в первом, третьем, ну, я думаю, старшие вообще понимают сами, объяснить, в каких случаях его использовать, и это очень хорошо, когда это есть в рюкзачке. Но опять же, как всегда, мы говорим девочкам, и мы говорим мальчикам, пусть это будет все сложено очень хорошо и удобно. То есть папка для тетради есть, это хорошо. Вот сейчас очень много папок для творчества. Можно вот такого плана взять, да, где ее можно все переносить. Вы со своими сюрпризами пришли. Да, ну я просто, я же понимала, что у нас будет проверка. Но есть еще папка специально, вот как она называется, да? Папка для праці. То есть здесь, а, ну уже Маша расскажет. Где здесь тут все для очень аккуратно творчества. Сложено. Тут акварельные краски и акварельные карандаши. Ну это мы на всякий случай положили. Ага, зрозуміло. Плюс еще мне очень нравится то, что сейчас удобно деткам сумки для спортивной формы. То есть мы сложили, как в некоторых школах даже разрешают оставлять форму. То есть раз в неделю вы ее забрали, постирали, опять пришли, сложили. Это то, что удобно. Как бы каждый день носить, это очень, ну, все-таки непрактично. Конечно, в первом классе всегда мама и папа рюкзачки несут. Это правда тяжело. Вода, продукты, да еще и книги надо носить с тетрадками. Так, дійсно, чимало. Ось, Маша, тобі мама допомагала носити рюкзачок у першому класі? Допомагала. А вже потім, як ти виросла, ти сама його носиш. А ось поділись, тяжкий все ж таки? Ну, ні, вона трішки носила, а я захотіла допомогти. Ага, тобто мама носить, Маша допомагає. Да, Маша з радості несе, то мама несе, господи, та що ж ми туди нагрузили? Ну, якщо навіть мамі тяжко носити, я пропоную зараз запитати у наших колег з Херсона, у їхнього експерта, що ж робити, як, можливо, полегшити можна рюкзачок для того, щоб на ці маленькі спинки не класти таку ношу. Запитання до вас, Людмила Васильівна, чи можна без чогось все-таки обійтися? Без окулярів для плавання, не знаю, без там пластиру або ще чогось? Я вас зрозуміла. Ну дивіться, зараз ми маємо, і так повинно бути в школі, власні бокси кожній дитині. І тому ми нічого не носимо взагалі. Все лежить в боксі. Батьки раз в тиждень приходять до школи і забирають ту ж саму фізкультурну форму, форму для хореографії, да, для того, щоб привести її до ладу. А в першому класі, оскільки ми знаємо, що немає ніяких домашніх завдань, навіщо ж ті підручники взагалі носити додому? Да? Можна один раз взяти, батькам показати, що то за підручники, да? Батьки роздивилися, а все останнє ми робимо в школі. Тим паче, що у нас є і група подовженого дня, дітки до вечора в школі, відпочивають і сплять там. Тобто всі свої справи, що стосуються школи, вони роблять у школі. Залишаються в школі. Да, да, да. Щодо підручників, до речі, чи забезпечені першокласники?
книжечки, підручники? Ну, скажімо так, ще вони друкуються. Але Міністерство освіти нас запевнило в тому, що в жовтні вони вже будуть. А у вересні вони нам і не потрібні, тому що у нас йде адаптаційний період. Ми взагалі не займаємося шкільними предметами, а займаємося шкільним життям. Да? Починаємо, у нас є спеціальні предметні тижні. Да? Я школяр, там, я вивчаю шкільне подвір'я, я вивчаю школу і так далі. Тобто ми знайомимося з територією школи, вчимо правила, складаємо не то, що вчимо, а ми їх самі складаємо. І притримуюся тих правил, як дитина повинна себе поводити в школі, і що означає звання «я школяр». А, до речі, тема заняття першого уроку вже визначена? Дивіться, зараз Міністерство освіти в цьому питанні дає автономію школам. Так само і адміністрація дає автономію вчителям. Кожен вчитель визначає, яка тема буде першого уроку. Да. Якщо ми формуємо свій перший клас, то, я думаю, найкраща для нас тема буде – це день народження нашого класу. Тому вибираємо таку тему. Але 1 вересня за парти сідають не лише діти, але й вся родина. Ну так вже йдеться, тим паче, якщо дитина відправляється до школи вперше. Якісь поради, настановчі такі слова для всіх батьків і для мами, яка зараз на зв'язку із нами в Миколаєві? Значить, що б мені хотілося порадити нашим батькам? Ну, по-перше, не ховайте своєї любові до дитини. Показуйте, що ви її дуже любите. Сприймайте свою дитину такою, якою вона є, з її недоліками і навпаки, з її найкращими рисами. Повірте в її неповторність і унікальність, тому що ваша дитина одна єдина така в усьому світі. І не поспішайте вдаватись до покарань. Потрібно вміти вмовляти дитину до правильних кроків. Це і буде найкращою інструкцією для ваших дітей. Я думаю, що ці поради обов'язково стануть в нагоді для гостей, які зараз там усміхаються у Миколаївській ранковій студії. Передаю вам слово Миколаєву. Дякуємо, що були сьогодні разом із нами. І наостанок нашого включення, нашої цікавої розмови, ми хотіли б із нашими гостями пригостити вас херсонськими яблуками. Тому це все для вас, шановні. До нових скорих включень, сподіваємось. Для вас, шановні, до нових скорих включень, сподіваємось. Дякуємо, дякуємо, до наступних зустрічей. Ми почули найголовніші. Завтра на навчання ми вам бажаємо лише удачі у цьому. Пригостили миколаївських гостей яблуками. Я хочу пригостити і херсонських, наших рідних, дорогих гостей. І зіграти зі мною ще й таку осінню гру, яка називається «Чарівне яблуко». Трошечки помріяти, спрогнозувати, якою буде для нас ця шкільна осінь. Для цього треба обрати яблучко для себе і просто пригоститися ним. А далі розкажу, що робити. Давайте, вибирайте. Так. Так. Просто надкушуємо його. Ось така. Пора смачних яблук настає. Тепер хочемо дізнатися, які ж ці яблучка на смак. Ну, у мене яблучко солодке, смачненьке. Солодке, смачне, дівчата. Теж. Так. Судячи з виразу обличчя. Таке слувате, да, якесь випало. Ну що ж, ті, у кого сьогодні зранку виявляться смачні і солодкі яблука, то що я вам хочу сказати? Ваша мрія обов'язково здійсниться і ваше бажання. Ну а у тих, у кого було терпке і кислувате, то теж все здійсниться, але трохи згодом. Треба почекати і докласти трошечки зусиль.